Настінну мапу з історичними кримськими назвами розробили в Кримсько-татарському ресурсному центрі. Це частина просвітницької кампанії «Повернемо назви, повернемо Крим», яка спрямована на відновлення історичних топонімів у Криму. Більше 1000 з них змінили російські колонізатори упродовж 3 хвиль перейменувань. Зробити географічні назви вирішили на кирилиці, адже мапа розрахована на звичайного українця. Для чого ми це робимо? Для того, щоб, по-перше, ми демонструємо те, що як планується по територіальним громадам з одного боку, і з іншого боку, ми постійно нагадуємо, що у населених пунктах Криму є автентичні історичні назви, які потрібно повертати. Охочі придбати таку мапу зможуть звернутися до Кримсько-татарського ресурсного центру. Однак поки що виготовили лише 8 таких мап за підтримки іноземних донорів з Фонду відродження «Пакт» та «USAID». Вони розраховані для поширення виключно в урядових установах. Ми передбачили таких 8 таких карт для того, щоб в першу чергу подарувати цим, між кримськотатарського народу і цим державним установам для того, які мають відношення до прийняття рішень. І для того, щоб дійсно вони постійно і нагадувати їм про те, що є Крим, що проблеми треба вирішувати. І чим раніше ми будемо вирішувати проблеми Криму, тим у нас більше буде інструментарію для його реінтеграції. Змінити назви територіальних громад розраховано в проєкті постанови Верховної Ради України про перейменування деяких населених пунктів Автономної Республіки Крим. Крім того, повернення географічних назв передбачено в таких документах, як Закон про корінні народи, Закон про деколонізацію, за якими можна повернути історичні назви, незважаючи на тимчасову окупацію. Утім, зупинятися лише на перейменуванні населених пунктів Кримсько-татарський ресурсний центр не буде. Планується змінити й назви вулиць, які уславлюють загарбників і колонізаторів. Давайте будемо відвертими і чесними, що стосується історії і підходів. Давайте тоді козлів, які називали козаки, чи росіяни називали козлов. Що ми будемо повертати козлов, тому що хтось приймав козлів як козлов. Або Тарасов базар як Карасьовка або Карасівка. Це невірно. Тобто є автентичні назви, які треба повертати і над якими треба працювати. Популяризувати історичні кримські топоніми слід не лише в урядових, а й у шкільних кабінетах, переконані у Кримсько-татарському ресурсному центрі. Тому, крім настінних мап, виготовили більше 100 пазлів з історичними назвами кримських міст, які відправляться до київських шкіл. Камалія Девлетова, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР.